Четвертий псалом. Начальнику хору. На струнних інструментах. Коли взиваю я, почуй мене, Боже, правди моєї. У тісноті ти давав мені простір, помилуй мене і почуй молитву мою. Сини людські, доки будете ганьбити славу мою, нащо любите марноту і шукаєте неправди? Знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Гніваючись, не зогрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших заспокойтеся. Приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто говорить, хто покаже нам благо. Ти явив нам світло лиця Твого, Господи. Ти дав веселість у серці моєму. Від плоду пшениці вина, вона примножилася. У мирі я лягаю і сплю, бо Ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя.